програму паспортизації об'єктів культурної спадщини в Тернопільській області на 2003-2010 роки. За новою редакцією цих програм були прийняті згідно рішення обласної ради номер 940 від 22 квітня 2010 року. Фінансування конкурсної програми паспортизації об'єктів культурної спадщини Тернопільської області на 2003-2010 роки здійснилося за роками. У 2003 році було виділено 5100 гривень, у 2006 році було виділено 50 тисяч гривень, у 2008 році було виділено 10 тисяч гривень і в 2009 році 20 тисяч гривень. У 2004, 2005, 2007, 2010 роках фінансування не проводилося. У 2003 році виготовлено 12 паспортів старого взірця в паперовому варіанті. На пам'ятки історії 8 паспортів в місті Тернополі та на пам'ятки археології в Лишівському районі 4 паспорти. У 2006 році виготовлено 41 паспорт нового взірця в електронному та паперовому варіантах. На пам'ятки історії та монументального мистецтва 14 паспортів, зокрема в містах Бережани, Гусятин, Збараж, Кременець, Ланівці, Териполі, Чортків, Шумськ. Та на 27 пам'яток археології в Бережанському, Гурщівському, Кучицькому, Гусятинському, Збаразькому та Зборівському